Вітаю! Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. Нова велодоріжка з'явиться у Хмельницькому. Її будівництво планують розпочати цього року. Виборчі дільниці 7 округів Хмельниччини сьогодні отримали бюлетені для голосування. Перший концерт після оновлення малої зали дадуть в обласній філармонії. Нова велодоріжка з'явиться у місті Хмельницькому. Її будівництво планують розпочати цього року. За словами начальника міського управління житлово-комунального господарства Василя Новачка, велодоріжка з'єднуватиме вулицю Кам'янецьку та Трудову. Про заплановані та діючі велошляхи дізнавалась Анастасія Олексюк. Велосипедист з 5-річним досвідом та голова Хмельницької громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук на велосипеді пересувається щодня. В Хмельницькому не вистачає велодоріжок. Велодоріжки будуються, але їх все ще дуже мало. До кінця року у Хмельницькому розпочнуть будівництво велодоріжки, розповідає начальник управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Наразі у місті потрібно збудувати магістралі, які з'єднуватимуть між собою мікрорайони. Це ключові питання. Цього року плануємо зробити велодоріжку вздовж вулиці Прибузької на ділянці від вулиці Кам'янецької до вулиці Трудової. За два роки у Хмельницькому побудували 4 велодоріжки. 3 з них з'єднують проспект Миру із вулицею Зарічанської, Свободи та Старокостянтинівським шосе. Минулого року закінчили будівництво ось цієї велодоріжки у парку імені Михайла Чекмана. Вона з'єднує мікрорайон Гречани із центром міста. Є окремі недоліки в парку, місцями вона просіла, але з цим вже нічого не зробиш. Коріння дерев, сам ґрунт просто просідає, але це не критично. Цього року управління житлово-комунального господарства їх трішки підрівняло, і у нас велодоріжки поки що будуються з бруківки. Ми висловили побажання житлово-комунальному господарству, щоб вони клали більш гладку бруківку, тому що та, що існує, вона досить рельєфна. Близько 8 мільйонів гривень розраховано на капітальний ремонт вулично-дорожньої мережі у міському бюджеті цього року, розповідає Василь Новачок. Каже, в цю суму входить будівництво велодоріжок. Згідно будівельних норм, вони обладнуються або в асфальті, або в тротуарній плитці. Які тут технології? Згідно ГОСТу. Після того, як велодоріжка вводиться в експлуатацію, на ній розміщуються знаки, що то велодоріжка. Пішоходи не мають права ходити велодоріжками, розповідає прес-секретар управління патрульної поліції в Хмельницькій області Роман Мартинюк. Каже, згідно законодавства, пішоходи та велосипедисти несуть відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Вони мають ходити тільки на пішохідних доріжках або тротуарами нашого міста. Велодоріжка – це спеціальна смуга для руху саме велосипедистів, на які тільки вони і можуть рухатися. Ну і, звісно, пішоходи з дитячим велосипедами та їхніми батьками до віком до 7 років. Стосовно велосипедистів, вони можуть рухатися по проїзній частині, як це передбачено чинним законодавством, або по спеціальних велодоріжках. Але їм потрібно звернути увагу, що вони не можуть рухатись по тротуарах нашого міста. У разі адміністративного правопорушення велосипедисти мають сплатити 85 гривень штрафу, каже Роман Мартинюк. Та додає, з початку цього року в області було зафіксовано 10 дорожньо-транспортних пригод за участю велосипедистів. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини «Поділля Центр». Сьогодні виборчі дільниці 7 округів Хмельниччини отримують бюлетені для другого туру президентських виборів. Наша знімальна група побувала на територіальному виборчому окрузі номер 188. Сюди входять дільниці з міст Хмельницький та Волочиськ, а також Хмельницький та Волочиський райони. Як відбувається видача бюлетенів та чи є черги на ОВК – далі у сюжеті. Так, яка 177-ма? Від 8-ї ранку на територіальному виборчому округу номер 188 видають бюлетені дільничним комісіям. Усього їх 191. Людмила Дацула – голова дільничної виборчої комісії номер 680-173 з Волочиського району. Жінка каже, їх дільниця нараховує 370 виборців. До територіального виборчого округу приїхали на заздалегідь зазначений час. Нам перетелефонували, подзвонили зарані. Ми знали, що ми на 13:40, так що лишнього часу, своїх хвилин ми не тратили. Все дуже добре. Зареєструвалися при вході. Показали паспорти, також посвідчення, а далі в кабінеті видали бюлетені і в бухгалтерію завітали. Все добре. Склад кожної комісії – 3 людини та представник поліції, який супроводжує їх до виборчої дільниці. 3 члени комісії – голова, секретар і ще член комісії. Так. Вони представляють різні партії, правоохоронець, не наш, нам його надає держава ж для
ту, щоб забезпечували порядок під час голосування, до голосування. Надія Городовська – голова дільничної виборчої комісії номер 680-182. Знаходиться вона у селі Шмирки Волочиського району. Жінка каже, вперше бере участь у виборах як керівник комісії. В складі приїхали трьох чоловік – голова, секретар і звільнений, ще член комісії приїхали. Ну, шофер і міліціонер вже от з нами є. Нам перезвонили, куратори перезвонили, нам сказали, на яку годину. І ми старалися приїхати раніше, бо треба документи поздавати. Без порушень та із випередженням графіку у ОВК номер 188 видають бюлетені дільничним комісіям. Аби уникнути черг, тут розробили чітку систему роботи з представниками комісій. Був розроблений графік прибуття членів ДВК сюди для отримання бюлетенів. Відповідно до цього графіку було всіх вагулів ДВК повідомлено. І фактично вони прибувають на свій час і жодних затримок немає, вони отримують бюлетені в визначений час. За словами Костянтина Рааца, сьогодні бюлетені отримують місто Волочиськ, Волочиський та Хмельницький райони. На даний момент жодних проблем немає, все йде по графіку, чітко, відповідно. Багато людей немає, як ви бачите, з великою кількістю людей немає. Намагаємося все робити швиденько, видавати швиденько. На момент зйомки в окружній виборчій комісії видали бюлетені 80 дільничним комісіям. Завтра, за словами Костянтина Рааца, бюлетені отримують дільничні комісії з Хмельницького та дві з району. Дарина Денисенко, Віктор Кривий, новини Поділля-Центр. Перший концерт після оновлення малої зали дадуть в обласній філармонії. Виступ присвячений пам'яті українського співака Василя Сліпака, виконує камерний оркестр філармонії. У програмі твори музики бароко, української духовної музики. Що готують та хто виступить перед глядачами, знає Тетяна Ворожцова. Напередодні Великодня камерний оркестр філармонії готує нову програму, каже генеральний директор філармонії Олександр Драган. Камерна музика має виконуватись в особливій атмосфері, в особливій залі, і це таке камерне середовище, камерний такий простір набагато краще сприяє сприйняттю власне такої музики. Я радий з того, що ми відреставрували, зробили цей малий концертний зал, і це буде власне перший концерт після реставрації цього залу. Диригент Тарас Мартиник каже, в новому залі нова акустика. Зараз більш такий він благородніший навіть став, ми ще його там трошки допрацюємо, може, акустично, і думаю, що стане ще краще. Так що приємні відчуття, особливо, коли тут зі сторони слухати. От я зараз, коли оркестр грає, відходжу в сторону, то чую зовсім інші звучання. Концерт присвячений пам'яті видатного українського оперного співака Василя Сліпака. На думку Олександра Драгана, він є людиною символом для багатьох музикантів сьогодення. Війде в історію, напевне, як унікальна особистість, тому що полишити європейські сцени, маючи таку гарну кар'єру оперного співака, будучи солістом Парижської опери і маючи контракти з світовими мистецькими агенціями, лишити це все і піти добровольцем, захищати свою рідну Україну, напевно, не так багато людей на такий крок би в життю зважились, і загинути за Україну – це… Це дуже велика жертва, і це для нас, музикантів, дуже багато до чого зобов'язує. Тому ми хочемо увіковічнити це, не перебільшу святе вже, напевно, для всіх українців ім'я. Чому дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Солістка Світлана Мамчур каже, що у програмі виконуватиметься надзвичайно красива музика. Вона відповідає тій події, яка буде відбуватися – відкриття нової зали і надання їй ім'я імені Василя Сліпака. Світлана в консерваторії з Василем Сліпаком навчалась в одного викладача. Скромний хлопець був. Він тоді ще співав контртенором, не басом, як потім. Ми з ним навіть їздили разом на такий концерт, як «Класік прем'єр», дуже популярна була передача. І ми їздили разом до Києва і співали в одному концерті. Концерт відбудеться 19 квітня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Меморіальну дошку загиблому бійцю Івану Мельнику відкрили сьогодні на фасаді ліцею номер 15. Хлопець служив за контрактом у 383-му окремому полку дистанційно керованих літальних апаратів Повітряних сил України. Нагадаю, Іван Мельник загинув 25 квітня 2017 року від кулі снайпера. Директорка Хмельницького ліцею номер 15 Алла Кіящук сьогодні відкрила дошку пам'яті Івана Мельника, бо хлопець навчався в цій школі. Він справжній патріот України. Він буде взірцем для всіх наших учнів, оскільки кожного дня близько тисячі учнів, заходячи в школу, буде зустрічатися з поглядом героям України
Іваном Мельником, пам'ятати, що він віддав своє життя за те, щоб Україна була вільною і незалежною. Сподіваємося, що ця втрата не була марною, що Україна таки здобуде незалежність. І наші діти, знаючи і пам'ятаючи на віки подвиг випускників школи, будуть гідними цього подвигу. Саме такими ми намагаємося виховувати наших учнів. Військову службу Іван Мельник розпочав у 2016 році, виявив бажання відправитись у зону проведення операції Об'єднаних сил, згадує сержант Михайло Сівко. Чоловік служив з Іваном Мельником. Як може служити сам? Звісно, важко. Важко, моментами страшно. Але не дивлячись ні на що, ми знали, куди ми йдемо. Ми знали, що нам прийдеться робити, через що пройти, сміливо, крепко виконували свою роль. Ми довго не можемо забрати, що хлопчина, який 22 роки, він ще життя не бачив. Молодий хлопчина, йому зустрічатися, створювати сім'ю, гуляти, відпочивати, і він віддав отак от своє життя. Віддав життя за свою країну. Анна Чесановська, Андрій Гуменний, новини Поділля, Центр. Новий стадіон на території військової частини, де дислокується 8-й окремий полк спецпризначення Сил спеціальних операцій, відкрили у Хмельницькому. Про це повідомив командир спецпідрозділу Олег Нечаєв. За його словами, на будівництво стадіону витратили 1 200 000 гривень. Збудований він за державні кошти. Відкрили новий стадіон товариським матчем, у якому взяли участь команди 19-ї ракетної бригади, обласної державної фіскальної служби і команда Хмельницької мерії. Новий стадіон у військовій частині відкрили товариським матчем. Участь у ньому взяли футбольні команди військових частин Хмельницького, команда обласної фіскальної служби та команда Хмельницької мерії. Цей стадіон ми збудували за державні кошти, які були виділені по програмі, але з допомогою міського голови Олександра Сергійовича Семчишина, ну, скажімо так, сумісними зусиллями ми збудували цей чудовий майданчик. Будуємо далі, бачите, бігову доріжку на стадіоні, тобто розвиваємо спортивну інфраструктуру. Це перший стадіон, збудований у військових частинах Хмельницького. Часу потрачено небагато, нам більше погода заважала. Вартує він небагато, порядка 1 200 000 гривень. Матеріали для стадіону використані вітчизняні. Із-за кордонного – турецьке штучне зелене покриття. Завітала на відкриття нового стадіону і команда Хмельницької обласної фіскальної служби. Ми організували свою команду, приймаємо участь не тільки в товариських зібраннях, але приймаємо участь і в чемпіонаті «Динамо», який проводиться на рівні регіону. Команда в нас складає на сьогоднішній день з 8 чоловік, налаштовані на перемогу, але як буде важко чи не важко грати з 8-м полком, ну, гра покаже. За словами Олександра Семчишина, вчора на сесії міської ради депутати виділили 500 000 гривень на покращення матеріально-технічної бази 8-го окремого полку спеціального призначення Сил спеціальних операцій України. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля, Центр. 230 спортсменів змагаються на відкритому турнірі Хмельницької області зі спортивної гімнастики. Змагання відбуваються у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Більше бачив Андрій Гуменний. Хмельничанка Дар'я Цвіргун перший виступ гімнасток побачила у 4-річному віці. Наступного дня дівчину батьки відвели на секцію спортивної гімнастики. Я одного дня вдома сиділа, дивилась телевізор і побачила, як олімпійські чемпіони виступали. І підійшла до мами з папою і сказала, що я теж хочу так робити, так вміти. І наступного дня вони мене завели сюди, це була зима. І я почала так займатися. І я вже без цього спорту не можу жити. Я кожного дня все одно вдома щось зроблю таке. Ну, мені подобається цей спорт. Дар'я Цвіргун виступає за програмою мастера спорту. Дівчина каже, зараз готується до чемпіонату України. Я хочу на вільних вправах встановити 2 вінта назад, прижок підправити з кохар углом, на брусях підчистити програму і вставити поставі снять. І на брівні виконати соскок рандат полтора назад. Найменші учасниці змагань Аріні Білобородську 5 років. Деякі вправи на змаганнях вона виконала вперше. Брівно, колода, бруси, вільні і стрибок.
Участь у змаганнях беруть 230 спортсменів, та не усі змогли приїхати до Хмельницького, каже головний суддя турніру Тетяна Довжук. Хмельницької області у нас приїхало. З Хмельницької області до нас приїхало дуже багато учасників. Деякі команди не приїхали через те, що діти хворіють зараз, і проблема з білетами у деяких. За результатами відкритого турніру Хмельницької області з спортивної гімнастики сформують команду для участі у чемпіонаті України. Загалом до команди Хмельницької області увійде 10 спортсменів: 5 хлопців та 5 дівчат. На чемпіонат України у нас 5 чоловік команда. На чемпіонат України у нас команда. Це один майстер, один кандидат, один першорозрядник 2007 року, один першорозрядник 2008 року. Чемпіонат України відбудеться 10 травня у місті Івано-Франківськ. Андрій Гуманний, Олександр Горішевський, новини Поділлясцентр. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!